Можу записати на 13 годину. Вас влаштує? Так, вам треба під'їхати до первинного центру Знам'янської міської лікарні. Медичний кол-центр облаштували в приміщенні Знам'янської міської лікарні. Тут працює четверо координаторок. На момент зйомки їх троє. Юлія Яблонська говорить, найчастіше звернення від людей – це запис до сімейного лікаря. Зараз так ще є таке питання, як у нас зараз один лікар вийшла як на заслужену відпустку. То багато людей питають, де передекларуватися. Люди, які задекларовані в нашій організації, ми швидше записуємо. А люди, як зараз багато переміщених осіб, ми знаходимо їх через персону і записуємо також до нас на прийом. Тут можна дізнатись про оформлення виклику додому, обстеження або вакцинацію. Працює кол-центр з 8 ранку до 16. Виклики приймають з міста Знам'янка та сіл Знам'янської громади. На пропущені виклики координатори перетелефоновують. Буває, люди дзвонять і о 6, буває, і 7. Нам видно, що є пропущені дзвінки. І з 8 години ми їх перезвонюємо на ці номери. Ми їх записуємо по направленню сімейної допомоги до лікарів. Любі питання стосовно нашої лікарні ми маємо допомогти, розв'язати. Питають все, як записатися до лікаря, чи потрібне направлення, чи це безкоштовні процедури, до якого часу працюємо, чи є лікарі на місці. Головна мета створення медичного кол-центру – зменшити черги у лікарні, розповідає керівник Руслан Пушкаренко. Для того, щоб звернутися до реєстратури, людині треба було ще й прийти сюди. Зараз для того, щоб вирішити багато питань, людині не треба йти в заклад. Навіть прийти в чергу, вистояти і дізнатися, що лікар у відпустці і повернутися назад. Це для людини некомфортно. Каже, комп'ютери, телефони, гарнітура для кол-центру – це грантова допомога. Конкурс був 1 до 17 на місце. Для реалізації цього проєкту ми створили робоче місце. За умовами конкурсу забезпечили наш кол-центр технічними приладами. За умовами грантової програми нам надали обладнання, навчили наших працівників. І далі йде ще менторська підтримка декілька місяців, і також нам ще оновлять наш сайт. Спонсорська допомога була в плані ремонтних робіт від соціально-відповідального бізнесу. Тетяна Лівчук приїхала в лікарню з села. Каже, про медичний кол-центр їй розповів сімейний лікар. Так вона записалась на прийом по телефону. Сімейний лікар дав мені направлення є і номер телефону, куди мені потрібно обратитися. Я подзвонила і мене записали. Економить час. Мені сподобалося. Це все швидко. Це і я сама з Дмитрівки, і мені це все. І вже йду від лікаря. За даними директора, за півтора місяці роботи кол-центру отримали 1500 дзвінків. Найбільше за один день їх надійшло 88. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.